Український шпажист Богдан Нікішин посів друге місце на етапі Кубка світу в німецькому Хайденхаймі. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет України у Фейсбук. У першому раунді українець переміг швейцарця Бенджаміна Штефена 9-6. В 1-16 італійця Едуарда Мунсоне 10-5. А у третьому колі змагань був сильнішим за представника Казахстану Руслана Курбанова 10-7. У чвертьфіналі та півфіналі Нікішин здолав двох італійців – Марко Фікеру 3-1 та Габріеля Чіміні 15-8. Але у фінальному поєдинку український шпажист поступився японцю Казуясу Мінобі із рахунком 13-15. Проте це не єдине срібло цього дня для українських спортсменів. В італійському Редано українка Ірина Вервинець завоювала срібло гонки переслідування чемпіонату Європи з біатлоном. Українка стартувала першою з перевагою над француженкою Хло Шавальє на 12,5 секунд. Однак на трасі вона програла своїй конкуренції 11 секунд. Хоча після першої стрільби Вавринець продовжила йти першою з доволі значною перевагою, однак один промах, на відміну від чистої стрільби француженки, відкинув Ірину на другу позицію.